Уже місяць вимушені переселенці живуть у приміщенні дитячого садка в селі Кучубіїв, що на Чемеровеччині. Нині тут перебуває близько півсотні людей з Херсону. Серед них і Олена. Жінка вже вдруге тікає від російських загарбників. До 2014-го мешкала в Криму. Зараз же із дітьми оселилася на Хмельниччині. Проте дуже сумує за домівкою, яку зруйнували обстрілами рашести. Це мій рідний город. Я не можу. Я дуже хочу повернутися назад. Ми відбудуємо цей будинок, бо позавчора прилетіло до сусідів, і сусід не пострадав, він вийшов за водою, хати в нього вже нема, і про стінок обвалився нам, на наш дом. Знову вилетіло вікно, ну коротше, це буде довго ще. Їх усіх об'єднала війна. І як діляться люди, живуть мирно і наразі мають усе необхідне. Нас поселили, у нас є кровать, у нас тепло, комфортно, у нас є світ, вода. Ну, все добре, не так, як в Херсоні. В Херсоні цього немає. Ми 3 тижні без води, без світу сиділи. Ну, добре, хоч газ ще був. Ну, тобто, кожен день утро починалося, 7 утра, це тобто, поход за водою, іскати, треба стояти в чергах, ну, щоб принести хоча б 20 літрів домої води. Вже 9 місяців внутрішньо переміщених осіб підтримує місцева влада, жителі громади та благодійники. Кожен із них робить свій вагомий внесок у покращення умов проживання людей. Днями представники громадської організації «За конкретні справи» передали техніку, яка регулює вологість у приміщенні, солодощі для найменших та засоби гігієни. Та на цьому співпраця не завершується. Ми їх повністю всім забезпечили, всім необхідним, створили на належні умови. Тут є тепло, є що поїсти, є де помитися. Тобто всі нормальні умови. Плюс до того всього, всіх оглянули лікарі наші, кому була потреба, всіх відправляли в лікарню. І зараз навіть частина з цих тут живучих знаходяться в лікарні або лікуються повністю за державні кошти або за наші кошти громади. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Чемеровецькій громаді знайшли прихисток майже 4 тисячі вимушених переселенців. У першій хвилі були жителі Харківщини та столиці. Близько 1000 із них залишаються тут зимувати.